Комітет Верховної Ради із національної безпеки, оборони і розвідки напрацював законопроєкт, що забороняє мобілізувати чоловіків віком від 18 до 25 років, які були визнані непридатними у мирний час і обмежено придатними у воєнний. Про це розповів секретар комітету Роман Костенко в коментарі «Українській правді». Також у документі йдеться, що люди до 25 років, які були мобілізовані за таких умов, зможуть звільнятися зі служби. Комітет рекомендував парламенту ухвалити цей законопроєкт у першому читанні і в цілому. Тепер документ має розглянути Рада. Справа в тому, що наразі мобілізації підлягають громадяни віком від 25 до 60 років. Але існують винятки щодо чоловіків молодшого від цього віку. Зокрема, коли громадяни до 25 років вже перебувають на обліку військовозобов'язаних, а не призовників. І в такому разі вони підлягають мобілізації на загальних підставах. Це можливо, якщо такий громадянин закінчив військову кафедру і відповідно має офіцерське звання або проходив військову службу. До ефіру «Апостроф ТВ» приєднується Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань національної безпеки. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Пане Іване, ось така новація, така ініціатива від Верховної Ради з'явилася. Більше того, комітет із нацбезпеки і оборони вже це питання розглянув. Вчора з'явилося таке повідомлення. Що це має означати, що це змінює, чому зараз підійшли до цього питання? Та не зараз підійшли до цього питання. Стосовно мобілізації громадян України віком до 25 років, підходили вже неодноразово, і це лише незначна деталь, дуже незначна деталь, яка стосується якоїсь кількості цих громадян віком від 18 до 25. Я, щоб не заплутувати наших глядачів, не буду говорити там стосовно військовозобов'язаний, мобілізований, призовник і все таке інше, чим зараз, по суті, не впорядковуючи в цілому, маніпулюється в інформаційному просторі. Але ми розуміємо одне, що коли з правила винятків більше, ніж те, що становить саме правило, то правило перестає бути правилом. І, напевно, що державі в даному разі слід чесніше вести себе по відношенню до своїх громадян. І якщо ми розуміємо, що немає такої позиції, як те, що від 18 до 25 років, скажімо, громадяни не мобілізуються, то відповідно про це і говорити. Якщо мобілізуються і цих винятків скільки завгодно, і якщо хочемо, ми їх робимо, в залежності від ставлення до того чи іншого громадянина, то давайте не будемо маніпулювати і не будемо створювати інформаційні приводи там, де їх не варто створювати. Давайте будемо понижувати з мобілізаційний вік і будемо чесно підходити до громадян. Старше 18 років, відповідно, хлопче, можеш воювати, можеш бути мобілізованим, а не розповідати оці історії, що якщо у нього були підстави, якщо він хворий, то, відповідно, ми його не беремо. Ну, так і інших не беремо, якщо хворі. Якщо вони не придатні до служби, ми і старше 25 років не мобілізовуємо. Тобто, в даному разі це нагадує процес, який не має суттєвого значення для абсолютної більшості людей, в тому числі віком від 18 до 25. Пане Іване, я розумію, що це такі нюанси, в яких дуже докладно розібралися ті люди, яких це може стосуватися або уже стосувалося, і які, можливо, менш зрозумілі іншим. Але от серед трьох категорій, які могли залучатися до служби мобілізації у віці до 25 років, ті, хто уже пройшов строкову службу, ті, хто закінчив військову кафедру і мають відповідно військове звання і військовий квиток, вони все одно є військовозобов'язаними, і вони можуть мобілізуватися. Ну, і я розумію, це часто ті, хто вже зробив свій професійний вибір, наприклад, на користь армії, ті, хто проходили військову кафедру, або ті, хто мають звання військове. І от ситуація із тими, хто вони був... Вони до цього мобілізувалися, пане Олексію. Вони до цього мобілізувалися. Їх зараз багато у війську хлопців від 18 до 25 років. Тих, які добровольцями прийшли. У 22-му році зайшли до війська, наприклад, да, пішли зі стаціонарів своїх університетів для того, щоб захищати батьківщину, як це зробив мій молодший син. Тобто низка людей, які почали служити, почали захищати батьківщину. Ну, в даному разі тут
Хочеться одне сказати, да, держава має знаходити, я абсолютно підтримую законодавця в тому, щоб знайти зараз той варіант поведінки, коли можна буде чесно говорити громадянам і не створювати винятків із загального правила, маніпулюючи лише словами, але насправді здійснюючи зараз мобілізацію людей до 25 років. По суті, кожен до 25 років, незалежно від того, служив, не служив у війську, проходив військову кафедру чи не проходив військову кафедру. На сьогоднішній день, в зв'язку із неузгодженостями і розривами в законодавстві, які є, наприклад, та військово-лікарська комісія, яку він має пройти на придатність, він може бути швидко визнаний придатним і відправитися на службу. Тобто тут є над чим працювати нашому законодавцю, точно. І якщо вже гучно говоримо, що до 25 років не підлягають мобілізації, то значить не підлягають мобілізації за, можливо, якимось винятком професіоналів, винятком тих людей, які мають досвід. В даному разі ми не бачимо цього, низка тих інформаційних інформації від реальних людей, не від ботів, не від анонімів, від реальних людей, які говорять, що так, мені до 25 років, я в армії не служив і таке інше, але зараз проходжу ВЛК і відправляюсь. Відповідно, тобто це створює певну атмосферу недовіри, в тому числі до державних органів, до державних структур, до всього процесу. Тому, якщо це впорядкується в цілому для осіб віком від 18 до 25, то, напевно, це те, що треба зробити. Зараз ми бачимо процес, результат поки що невідчутний. Але важливо, дійсно, процес іде, поки що це навіть не рішення Верховної Ради, це рішення комітету, але це вже один важливий крок. Комітет рекомендував. Дякую, пане Іване, за роз'яснення саме цього аспекту і до наступних аспектів, які ми хотіли би зачепити сьогодні. Сьогодні ціла низка речей такого, як би сказати, конспірологічного, можливо, характеру або інформаційної боротьби, не збройної напряму, але певного протистояння, в якому теж треба бути надзвичайно уважними. І оцінка від ще одного народного депутата Потураєва, який говорить про Телеграм, що Телеграм та інші соцмережі, які не дають контролювати себе державі, мають бути, ну, мабуть, виведені тоді з українського вжитку. Регулювати роботу месенджера Телеграм в Україні, як і інших соцмереж, неможливо через загрози даного застосунку нашій державі та прямий зв'язок із Російською Федерацією. Його необхідно закрити, подібно до ВКонтакті та Однокласниках. Про це в інтерв'ю РБК «Україна» заявив голова Комітету Верховної Ради із питань гуманітарної та інформаційної політики, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв. Ресурсів немає на регуляцію і не буде. І можливості немає і не буде, бо це не в нашій юрисдикції. Це стосується будь-яких соцмереж. Що буде, якщо ми ніяк не будемо звертати увагу на ці загрози? Не буде України, тому що ні про яку інформаційну гігієну ми говорити не можемо. Пане Іване, як правильно тут розставляти акценти в інформаційній боротьбі, інформаційній гігієні? Знаєте, інформаційна боротьба, інформаційна гігієна – це окремі напрямки, про які варто говорити, напевно, що теж окремо і трошки, можливо, глибше, ніж поверхові рішення в інтересах держави, не держави. От, ми розуміємо, що цивілізований світ розвивався в сторону пошуку майданчиків, в яких люди мали можливість спілкуватися. Я розумію, що практично значна частина месенджерів, які створювалися упродовж кінця 20-го, на початку 21-го століття, вони створювалися з певним елементом, і вони були спрямовані на те, що це елемент вашої індивідуальної, особистого спілкування. Чи то там WhatsApp, Viber, в якому люди спілкувалися, чи то Facebook, чи то інші низка
низка месенджерів, в яких там люди мали можливість платформ, майданчиків. Це в тому числі для особистого спілкування, для колективного якогось спілкування. І в даному разі, коли ми основним акцентом ставимо, держава контролює чи не контролює, то це край неправильно. Це основний акцент, який стоїть в тоталітарних державах. Це, наприклад, в Китаї або в недемократичних державах. Там, де держава повністю контролює будь-які кроки, рух людини в особистому індивідуальному житті і спілкуванні, і з того невимовно радіє, бо має можливість створювати авторитарну чи тоталітарну систему. Це перше. Тобто, світ був спрямований на тому, щоб дати певний імунітет і певну захист від тієї інформації, якою людина там ділиться своїми друзями, своїми рідними і близькими. Держава в цілях безпеки, виключно в цілях безпеки, звичайно, може і повинна мати доступ до не в цілях контролю за громадянами. І в даному разі, в тому числі, наша частина законодавців не усвідомлює абсолютно, в чому функція держави. І вони якраз, я бачу, що інколи за традиціями, нехорошими традиціями пострадянськими, говорять про контроль держави за отакими ось майданчиками, за кожним громадянином в межах цього майданчика і в межах месенджера. Так, ті платформи, які створювалися російськими, а тут ми розуміємо, що тут Дуров був засновником, наприклад, Телеграму, ми розуміємо, що тут уваги треба більше. Тут держава повинна контролювати, мати доступ, не контролювати, а мати доступ до того, щоб отримати інформацію, чи, наприклад, обмежувати використання тієї інформації, яка може бути шкідливою для державних інтересів. Ну і при тому це ми говоримо знову ж загальних. Я розумію, мене зараз багато демократично налаштованих українців можуть критикувати і розказувати, що держава здатна в своїй погоні за своїми інтересами. Зрештою, була здатна багато на що, в тому числі на розстріли масові своїх громадян. Тому в даному разі тут йдеться про чітко законодавчо врегульовані речі, які загрожують національним інтересам. Пане Іване, але от коли конкретно навіть про Телеграм йдеться, я розумію, що Микита Потураєв має на увазі, що на звернення української держави власне управлінці Телеграму не додають там якоїсь інформації, не надають певних доступів, але от з одного боку звучить критика, як в даному разі від Микити Потураєва, а з іншого боку у нас є офіційні сторінки державних органів, припустимо, у Телеграмі, і це вступає в якусь певну суперечність для мене як споживача. Одне діло, коли месенджер є можливістю поширення інформації, роботи в демократичному полі, в межах поширення інформації, обміну інформацією. Інше діло, коли він використовується на зло людям. Я скажу це так, українці зараз сильніші, наприклад, ніж росіяни, виглядають значно сильнішими в інформаційному полі. Ми маємо можливість використовувати там те, що ми знаємо російську мову. Я бачу, як на російських майданчиках, на російських платформах, на російських сторінках українці значно активніше, аргументованіше виступають там, розбиваючи російські якісь наративи, меседжі, які там звучать і які з'являються, наприклад, щодо українсько-російської війни. Тобто це ті речі, які діють і на користь, і можуть діяти на шкоду. І важливо тут не забувати, що ми маємо працювати тільки там, де вони можуть діяти на шкоду. Якщо це чинник поширення інформації, обміну думками, то органи державної влади, місцевого самоврядування, звичайно, вони можуть користуватися і користуються цими платформами. Якщо ми бачимо, що на них здійснюється підривна діяльність, і ця підривна діяльність, скажімо, вона значно перевищує ту користь, або просто перевищує ту користь, яка отримується від можливості поширення інформації серед певних сегментів людей, ну то тоді треба впливати. Я абсолютно розділяю думку, що в цілях безпеки, наприклад, тієї безпеки, яка полягає в тому, щоб не поширювати там наркотики, не організовувати замовні вбивства чи терористичні акти і таке інше. Тут, в даному разі, міжнародні інституції мають працювати над тим, щоб месенджери, в тому числі дуже захищені, вони в разі крайньої необхідності мали б можливість доступу спецслужби і відпрацьовували той чи інший сюжет.
який може використати. Але в цілому, коли ми говоримо про незручність для держави, в тому числі може бути в тому, що опозиція використовує, наприклад, да, той чи інший месенджер. І от бачите, незручно, бо ніяк контролювати, ніяк їх закрити. Треба вчитися жити в демократичному суспільстві, в якому будуть різні майданчики, різні платформи і різні думки.